Донедавна на площі обходилися без паркувальників. Водії сплачували гроші через паркомат. Тож черговий на стоянці навіть не торкався грошей. Однак те обладнання знесли і встановили звичайну будку і шлагбаум. Гроші тепер збирають все ті ж люди в синьому. Активісти вважають, згідно з постановою Кабміну, ті не мають права це робити. Парковщиків в цьому законі не существує. Ніякі люди з якими-то касовими апаратами на шиї просто не можуть тут знаходитися, і вони не можуть брати гроші. Тобто вони всі вне закону. Тобто це тупо збір чорного нала, який йде непонятно куди і непонятно кому. Ми вирішили перевірити, як саме паркувальники збирають кошти. Туди заїжджає активіст. Добрий день. Здрасте. П'ятерочка, надовго? Полчаса. З чеком, так? Да. Дякую. У паркувальників є картковий термінал, однак часто беруть і готівкою. Так вони і зробили у випадку з активістом. Взяли гроші, а взамін дали чек, надрукований 2 години тому. Мене взяли наличними 5 гривень, мені видали чек на 2 години раніше. Тобто хтось заїжджав, оставив їм чек, не взяв, і цей чек перейшов ко мені. Звісно, 5 гривень перейшли в карман сотрудників. Самі паркувальники спілкуватися з нами та пояснити причину збору чомусь відмовляються. Не без різниці, я сказав, я нічого не брав. Це раз, два, камеру брали, все, я відказуюся від зйомки. Чоловік, який кілька хвилин тому взяв купюру, теж почав відмовлятися. Ви от гроші брали з цього чоловіка? У нас це все записано. Ні, я ні гроші, я ні гроші брав. Як, ви з мене? Ну я здачу. Та нічого не брав. Я заїжджав, ви з мене взяли. Ситуація щодо збору коштів неоднозначна, вважає юрист Андрій Деньгуб. За постановою Кабміну, оплачувати можна тільки через паркомати. У такому випадку працівники стоянки не беруть грошей до рук. Однак у той же час там передбачена можливість так званого мобільного паркування за допомогою карток. Є постановою 1342 ще таке поняття, як мобільне паркування. Тобто, використанням устройства, тобто, це мобільного телефона, або ж ми з тяжкою натяжкою можна сказати, що термінал є мобільним устройством, ну можна сказати, ну з тяжкою натяжкою. Однак навіть у такому випадку водієві мають видати чек, у якому, зокрема, має бути вказаний номер автомобіля, який буде паркуватися. Тільки так існують шанси, що кошти дійдуть до бюджету. Сергій Філіпов, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.